доброго ранку. Тепло у нас, не холодно сьогодні. Їздили зранку в магазин. Зараз покажу, що купили. Розкажу ціни. Приїхала з магазина, зараз покажу, що ми купили і скажу, що почув. Так, купила я такі суші в Ліделі. Вони стоять 2,29, да? По-моєму, так. Це я хочу собі завтра взяти на тормозок на роботу. Купили спагетті, купили ківі, 29 копійок, одна штучка. Купили груші, дуже люблю груші, вони дуже смачні, ці груші. Рубль 39, їх тут 6 штук. А це у нас буде в коледжі вечірінка в понеділок. Ну, типа Різдво, трошки ми багато не приносять. Тут чисто символічно, ніхто нічого не наготовляє, щось такого з десерта. От ми купили такі ролі. Ролі шоколадні, вони стоять тоді 10 штук. Рублів 19, по-моєму, так? Так, купили вже полуфабрикати готові тут. Типа нагетсі і биточки курині. Ці стоять 2,69, 4 штуки. А тут 4,49, ну 700 грам тут. Їх тільки закинуть у вайфраєр і вони готові. А, дуже смачний брюссельський паштет, рубль 69, печоночний. Так, купили рибу, сьомгу. Стільки вона стояла? 4,25, 4,85. 8,29. Зараз я подивлюся. Тут і 8,29. Да? 500 грам? Зараз подивлюся, уточню ціну. І ще одну таку ми купили ось у коледж. Тут такі маленькі пирожні. Бо ми ж у двох йдемо. Один бере і моя любима моцарелла. Вона щось і фунта не стоїть, по-моєму, 89 копійок. А сказали нам взяти ще щось, якихось напідків, ну, дійсно ж не алкогольних. Ми взяли такий сок, що тут 10 трубочки, це взяли 6 штучок. А беру такі я... Типа оладушки, да? Вони дуже смачні, їх маслом мажеш до чаю, до кофе, вони вже готові. І також англійські скони, які дуже мені подобаються, також до чаю на сніданок. Молоко, ми присіли щось на молоко, тут почали останній час пить, 2 літра. І хліб, що я казала, чорний. То рубль 99. Ну, ось такі в нас покупочки сьогодні невеличкі. Скупилися. Зараз будемо щось готувати. А, ще скажу, по чому стоїться риба. Так, знайшла чек, да, чоловік правий. 8,49 пів кіла. Риба коштує. Зараз ми кинемо заморозку, а потім я буду її солити на бутерброди, щоб було. У нас ранній ранок, 6:20 десь, так? Їдемо на роботу. І як хорошо їхати вранці, геть нема машин. Бо в день це ж взагалі, скільки машин, трафік. Ну, а це в коледжі ми накриваємо на стіл, зараз готуємося, будемо грати в ігри на англійській мові і також куштувати десерти. Мама. Ми прийшли з мамою на різдвяний ланч, суші-бар. Будемо кушати сьогодні щось японське. У нас вже 12 часов стукнуло, а папа приїхав на роботу.
Нам что-то и принесли. Тунец. Рис під лозом. Угу. Все, так мене ближче видно. Сьомга. В общем, не знаю, багато чого всього, але дуже добре. Да? Ну, а це Оскар на прогулянки, так сказати, крісмас-паті для собак. Вони тут ті собаки, які дуже часто гуляють разом. Собаки, до речі, друг друга добре знають. І ось вони також обмінюються своїми подаруночками перед Різдвом. Ну, така тут традиція, і вони ось грають тепер разом. Murphy, can I catch your costume, please? No. Thank you.